З організаціями, що представляють інтереси учасників бойових дій на сході країни, влада Кам'янського зустрічається щомісяця. Протягом останніх 5 років на робочих нарадах вирішують численні проблеми соціального і побутового характеру. Їх в родинах атовців вистачає. Вирішувалися такі питання, гострі питання, які до нас доходять і звертаються люди. Це є і учасники бойових дій, і жінки, і матері. Тобто питання були стосовно ЖКХ, це дахи домівок, це ліфти. Далі були питання по медицині, було питання по соцслужбі, були питання по транспорту. Тобто все вирішили, все добре. Нещодавно до переліку проблем додалася ще одна і дуже гостра. Родини загиблих бійців розповіли про випадки вандалізму на місцях поховання героїв. Йде вандалізм на кладбищах, розрушають пам'ятники. І по нашій просьбі ми попросили Андрія Леонідовича встановити відеонаблюдення. Зустріч пройшла конструктивно. Домовилися зустрітися за місяць. Я повністю взяв всі питання, взяв їх на контроль. В течение ближайшого времени вони всі будуть виконані. Я вважаю, що це наш долг перед ними – допомагати їм в рішенні тих питань, які у них сьогодні є. Ірада Акімова, Ніна Зіміна, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».